Очень были большие повреждения наших сетей, и уже 7 березня мы залишилися без воды. Это не приготовить покушать, не покупаться. Это была катастрофа. Коли не було води, ми разом з сім'єю ходили до заброшеного дому на колодязь, там набирали води, баклажки і приносили додому. У нас не тільки каналізаційні колектори пошкоджені, але у нас пошкоджені і водоводи. ЮНІСЕФ планує нам допомогти зробити 3 участки водогіна заміни. Центральна частина міста від цього залежить.